To Camden, it's Crane. Do you copy? Crane, good to hear you're still alive. Did you find Jade? Yeah, I found her. Listen, I also found Dr. Zara's tissue samples, and I'll bring them to you, but first there's something else I need to do. Okay, Crane, but remember, we don't have a lot of time. I know, Doc, but I'm about to buy us time. I'll be in touch. Так, друзі, всім привіт. Продовжуємо проходити Dying Light. Згадуємо, де ми закінчили. Ставимо назад свою зброю, якою ми тут користуємося. Так, давай сюди. І це сюди. Так, обов'язково ставимо кошку. І рухаємося так. Зустрітися з троєю потрібно. Потрібно зустрітися з троєю. Що таке було? Капець. Взагалі. Я нічого не робив, і воно вибухнуло. Ну, суперово. Жана біжить. Ці нижче, чи це кінець, звичайно. Тебе ще тут не вистачало. Здорування. Що? Взагалі? Ненормально. Добре, ми будемо тратити на нього час. Нам треба йти зустрітися з Трой. Це не так і близько. Я щось якийсь тут. Я щось тут, по-моєму, не був. Якісь діти плачуть. А, то ті діти, які психологічно на тебе впливають. Крейн, here's the amp. So, what do I have to do? You need to install it at the highest place possible. That way we'll have the best chance to break through. Okay, so let me guess. I need to head out to that giant antenna tower at the edge of town? The fastest way is through the sewers. Savvy will guide you over the radio. So contact him when you get to the other side. And Crane, when you install the amp, make sure to set the correct frequency on your radio. Pull this off, and the entire world will hear you. Let's hope so. See you, Troy. Так, ну я так зрозумів, ми вже суто по сюжету будемо рухатися. Помаленьку, щоб не поламати ноги. Блін, з цією крюк-кошкою набагато життя легше не стає. Ось речуть. Тож горящі зомби, нормально тобі? Нормально тобі, дядь? Нема часу. Нема часу, треба бігти. Паркур. Скільки тут зомбаків внизу, я аж бачу по цьому по радару. Я аж бачу по радару.
далеко доведеться бігти, ну а що зробиш? Так, треба спускатися вниз. Ой, блін, чуть не впав. Recognize him? That's one of Brecken's runners. Get him! Ти сюди, ти що? Давай помахаємося. You don't even know how valuable you are. Ти що? Диви. Ну що? Хто тут краще? Ой, бля, ну ти би взагалі, чувак, ну, не знаю, підівчився би десь. То щось ти взагалі тухлий. Так, а мені походу сюди. Забираємо кролок. Не поняв я. Стоп. Ах, ти диви. Оце я сліпий. Залутатись я вже не буду, не маю бажання. Це так розумію. Сюди. Збираємо. Спускаємося. А куди ще ж інакше, як не в каналізації. We need to make sure the signal is strong enough to get past the jamming. Installing the amplifier on the tallest antenna. Thanks. Canalization. Марля, сюда, на базу. На базу. Злом трудно, ну і фіг з ним. Fuck it. Is that a kid? Знов ті. No way. Не знаю, чи я правильно роблю, ну, але... Так, смолий. Давай. Пиздец, блядь. Так, нема часу з ним. I didn't shut it up fast enough, shit. Тут точно треба його заткнути швидше. Кудись біжу, не знаю куди. Я так раю, що вийду. Так, ну тут. Я щось не в'їжджаю, мені треба сюди. Додому спати. Як я вас ненавижу, плювальники. Все, є, укокошив їх. Ще є! Лягай спати. Дихай. Так, а чи правильно я йду? Okay, gotta get from here to up there. I gotta find a ledge or something. Так, ну явно мені не сюди. Може, може сюди. А може і не сюди. Тихо, дивись, скільки зомбаків я бачу. Вже, диви. Згори, падлюко. Диви, диви, вона, блін, руками махає. По одному падли. Мінус голова. Давай, я вас тут всіх порубаю. Давай, фас на фас, давай. Диви, диви. Ой-ой-ой-ой.
Давай, тебе. Ой, ти, блін, я думав, ти щось посерйозніше. А тут якась лашня на мене напала. Так, нема часу тебе бігти. Марлю заберу. Вже хтось речить. Дурбеця, воно йди сюди. Ти диви, паскуда! Як він кріпить боляче, то просто жесть. Так, тут, напевно, ще інший вхід якийсь був, я так думаю. Але це не сюди 100%. А я тут ніколи не був, слухай. Куда це вихід? А це вихід? Диви, як я найшов. Beautiful weather. Oh, this must be the place. Такс. Короче, зіскочити треба аж туди вниз. One day I'm gonna do this and end up landing on a bag of rusty knives. I just know it. Я дуже сумніваюся, що в реальному житті, якщо зіскочити на таку купу сміття, воно тебе врятує. I'm above ground and still in one piece. Oh, good. Now listen, you'll need the key card to the substation. Otherwise there'll be no power to the antenna. Okay, where do I get this card? You'll have to search the containers. It'll be in one of them. Would I have to search the place? You mean the card might not even be here? No, no, it's there, mate. It's just the last guy who tried to do something like this made it to one of the containers before we lost contact with him. Хто там кидає в мене щось? Ти що? Ти що, дура? На кого ти там скочиш? Ви, йому вже руки відрубав, він далі йде мене кусати. Це неадекватно. Ви дві, які вони швидкі. Все, мінус голова. Так, щось мені підказує, що треба зробити ще більше аптечок. Ще більше аптечок. Так, відмички я ще зроблю, хоча в мене їх і так багато є, по-моєму. Але то таке, аптечки ще нароблю. Взрив пакети зроблю, бо щось мені підказує, що там буде дуже жорстка бойня. Туди, куди я йду. Падло, умри. Диви, ну кріплять вони потужно просто. Просто потужно вони кріплять. Це все добре, але як має індикатор. Типу, я надіюсь, тут дурачок не сюди йде з
Що там? Диви. На тобі. Все. Трохи, блін, в голову попав і все. Кого ти руки тягнеш, собака? І що ти на... Диви. Їх хрен завалиш. Мінус голова. А в нього гаєчний ключ, чи що там? Ні, в нього якийсь цей. Якась кувалда. Пацани серйозно взялися за справу. Пішли нафік, я сказав. Мінус голова. Так, є. Ну, по-любому треба було завалити, тому що мені треба нижні контейнери полутати. Та взагалі можна з них збити? Все. Є. Так, аж тут що? Та не прикалуйся, невже не можна відкрити? У мене ж тут є якась зона, тобто я по-любому мушу сюди попасти. Ясно, дивись. Як вони замудрували? Так, що в мене є по цьому? Краще так. Алкоголь, це добре. Great. Nothing. Так, використовуйте маскування. Ну, воно мені тут вже нафіг не потрібно. Погнали. Так, я би хотів поміняти собі... О, стоп. Ось це... Замість пістоля. Так, погнали далі. Ніколи не був тут внизу, до речі. Блін. Встану я тут? Знов ті плювальники довбані. Як же ж я їх ненавижу? Це просто кипець. Добрий вечір. Ви тут їли, а я вам помішав, да? Чи там хоче плюнути на мене? Пішов нафіг. Кинь, той ключ гаючний. Я вже карате вмію, ти що? Блокую ці ваші нападки. Мій друг втратив голову. Пішов ти в дупу. Погнали. Фекс. Так, тепер треба якось придумати, як з тими бугаями розібратися. Shit, these fuckers again. Сучий син.
уже тут. Так, с пластик. Пластик це. Так, тут в контейнері нічого нема. Вийти з нього теж не дуже можна. Так, треба оцих от додіків трохи в одному місці зібрати. А в мене молотов не стоїть в цьому. Ну, шикар. Шикардос. Що ж би то зробити? Ну так. Їх не бере. Блін, а якщо я попробую скрафтити цей гранату? Не залишилось місця в інвентарі. Ну, давай подивлюся, що в мене там такого цей. Динаміт. А ну якщо я це за... Щось не дуже. Щось не дуже. А чим же ж я можу їх цей? Ну давай тим попробую. А щось йому взагалі пофіг. Треба думати, як їх цей укокошити. Може є в мене якийсь цей? Давай попробуємо гранати чи що вже, я просто не знаю. Я просто не знаю вже чим їх завалити тих. Давай сюди візьму. Все використовує просто. От то бугаїв мені дало. А як їх завалити, ніхто не підкаже. А ну давай, де тут є ці? Сюди їх. Ти! Як він попав? Падло. А завалити то їх бажано, блін, а то мені дуже зле тут. Диви.
Блін. Ну, якщо чесно, не знаю, треба ще щось дивитись. Може, в мене ще щось є скрафтити. Ну, то нереально просто їх так завалити. Вибухові сюрікени. Та давай попробуємо. Попробую ще, може воно якраз щось піде. Так. Можеш не падати. Диви, просто нічого не дає. По-моєму, один вже без каски. По-моєму. Диви, трохи-трохи та й добив якось. Всім видом показують, які вони жорсткі. Всім своїм видом показують, які вони жорсткі. Так, зможу створити якийсь новий предмет. А ви можете якось... Диви, як вкріпив мені. Ой-ой-ой. Ну, а то вони мене загасять зараз. Вони мене точно загасять. Ті два бугая. Де ти втік? А йому пофіг. Слухай, та хватить мене камінюку накидати, спадло. Щось мені зовсім... Не поняв, там ще хтось є? Ще хтось кричав? По-любому треба вальнути, бо ну, я тут не зможу просто так ходити. Все, нарешті, ногу вальнув. Сахер завалиш. Нарешті. Блін, оце бугаї.
Оце бугаї. А чим там в мене інвентар так за цей? Так заповнений. Щось не дуже себе рекомендує той ніж. Не подобається він мені. Так я ж забрав. Все. Так. Там якийсь дурачок впав, а куди ж мені тут оцей? Це я дивився, контейнер, це я дивився. Тут ще якийсь чи що? Як в нього попасти? Бо я щось пропустив. Шукайте ключ-карту в контейнерах. Давай будемо шукати. По-моєму, вже... Де я тільки не шукав. Або щось пропустив точно. Yes, fucking finally. Ну, накинесь. Savvy, I got the key card. Great. Now go to the substation. It's close to the antenna mast, inside the fence. Use the card to get inside. Ах ти, ёлки-палки. Я думав, що це вже фінальний бій, а тут я так бачу, що ще прийдеться повоювати. Ще прийдеться повоювати, так. Блін, скільки вас тут є? Жесть. Так, треба знайти вхід. Довбані плювальники. Диви-диви. Є. Ті, два мудака в кордоші. А де той побіг? Є. Такс. Давай сюди. І там ще їх купа ціла є, та то капець. Все. Так, давайте всі друзі, а ну, сюди ви підбіжите. Та ви всі дружньою компанією. Біжите, блін, поговорите. Ну і все, получив молотком по голові.
10 патронів лишилося. Що я можу по навикам собі качнути? Болік їх не бере десь. Давайте по одному. Які ви синхроністи. А я синхронно вам голови повідрубав. Собаки такі. Так. Savvy, I'm in. Закривай. Okay, good. Turn on the transformer. Holy shit! Господи. Я думаю, його можна збити, щоб він десь випадково... Щоб він десь випадково нас в кінці не копнув. Get to the top. No sweat. Стоп, а чому кошка не працює? Трохи тупо, якщо чесно. Oh, shit, the cable snapped. Ой-ой-ой. А що то таке впало? You've got to be fucking kidding me! А що ти так розкричався? Що-то він так розкричався. З цими дурбецлами я все розібрався, а що мені, як мені взагалі? Дивись, я ж, ага. Ясно. Так же ж є вон трос. Короче, зрозуміло. Знову лізти треба хрен зна куди.
я взагалі правильно повзу? Щось мені підказує інтуїція, що я трохи не туди. Трохи не туди, кудись це. Ясно. Тепер зрозуміло, куди треба було лізти. Як вони тут закрутили, завертіли, що тут, я не знаю, просто. Ну, і що? Як мені туди допригнути? Хто не хоче підказати, ні? Я, якщо чесно, не дуже соображаю. Як туди можна допригнути? Подивимося сюди. Фух, якось вийшло, слава Богу. Так, ще вище треба. Господи. Я люблю ці такі місії. Десь треба лазити постійно. Crane, remember to set the frequency on your radio when you mount the amp. Yeah, yeah, got it. Так, зміщаємося. Ви що тут робите? Ой-ой-ой, як по красоті їх просто. Просто їхні голови полетіли. Так, я так розумію, це ще не кінець. Це ще не кінець. І ще наверх потрібно. Ще потрібно наверх. Куди вже вище? Куди вже вище? Я боюся висоти, тому в реальному житті я не знаю, як тут просто. Більше лазити тут по цьому всьому. Of course, it waits till I'm all the way up here to stop raining. Anyone who can hear me, please listen. My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Huron quarantine. Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you. There are still survivors inside the walls. They plan to firebomb Huron, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers. Holy shit! There's someone alive in the quarantine zone? Hey, do you copy? Do you copy? It's Squadron!
I knew it! That was too close. Crane, is that you? Do you copy? Oh, the hell do you want? We want to offer you a chance to get out of that horrible place. Oh yeah? And why would you do that? I never found out who had your precious file. You don't even have to pay the rest of my fee. Water under the bridge, Kyle. Забудемо все, як страшний сон, а як же? All you need to do is to bring Dr. Zara's research with you, and we'll send a nice, safe helicopter to extract you. You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus. Crane. Oh my god. You need the cure now for spin, don't you? That's the only way you could get out of this. Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time. Don't be ridiculous. Bring us the research and everything will be fine. You want the research? Just fucking wait for my signal. Savvy, you there? The amplifier's installed. Brilliant, Crane. Now just zip line down. That tunnel I mentioned is near where you land. Як просто на такому тросі. Скільки треба лізти, щоб залізти, а на такому тросі прямо в місце, де тунель, і можна зразу. Fuck no, no, no! Це я навіть сам не очікував такого. Вихід в старе місце. Місто. Закрито. Сюди явно. Yeah, nothing can go wrong with this plan. Добрий вечір, я тут помішав вашій трапезі. Вибачайте. Та як же ви замахали? Як ти мене вкріпив, пес? Диви, то його хер завалиш. Він все одно розвертається по мені. Блін, його можна було і не валити. Оце я валерчик. Йопте, дивися, хто тут є. Ой, бля. Щось мені то все не подобається. Щось мені то все не подобається. Згинь вже ти, Маро. Давай замаскуюся. Тут, напевно. Come on.
навіть навік був, що можна оглашати це якось. Ой, хорош. Беремо маскировку. Поновляємо. Душе не сюди. Блін, а я взагалі правильно це? Ні, я не туди пішов. I got a message out to the world just in time. The ministry's bombers peeled off and left. Я, по-моєму, не туди пішов. Не туди, не в ті двері. I got a message out to the world and just in time. Бігати скоро буду, краще знати всі каналізації і всі виходи, ніж цей. Ніж ті, що займаються переправкою людей. Ну ти подивися, наскільки близький вхід в старе місто. А я, блін, тоді мусив шукати якихось людей, які тебе переведуть. But then the GRE contacted me. Yes! Dr. Camden, this is Kyle Crane. Can you hear me? I can hear you. Are you on your way? I'm ready to work. Just bring me the samples. That's exactly what I intend to do, Doc. Just remember, I'm surrounded by an army of infected. Affirmative. Expect me soon. Good. Not like I'm going anywhere. Так, це все чудово, я маю дійти до доктора, як то кажуть, Кемдена, але я би хотів зайти в цей. Це що таке? От сюди. Не треба зайти і скупитися, і це щось мені. Патрон. Тих, не падай, будь ласка, друже. А я пофіг, я на пофіг буду валитися. You motherfucker! Падай! Оце дебілоїди. Так, забіг. Заберу тут набори цієї допомоги. Так. Де кошка? Де кошечка? Та бляха, муха, що ж так все криво? Була
Залазь. Не хочу перепригнути. Що ж ти такий, Кайл Крейн, якийсь кривий, якщо чесно? Рухайте мене. По-моєму, я трошки пропустив. Треба вернутися назад. Так, тут у нас є цей кладовщик. Здоров. Now you listen to me, and you listen good, son. You think those biters out there are dangerous? What you gotta watch out for is right in here. Чувак, locked up. Мені не цікаві твої байки, чесно. Не обіжайся, але просто. Просто не цікаві твої байки. Мені треба попасти. Оп. Сюди. Оп. Сюди. Треба Спайку здати цей. Спайк, тримай. І забрати в нього тут всі корисні речі. Тепер мені треба до продавця. Які тут у них прикольні всякі ці є. Так, все. Виходжу і треба бігти. Треба бігти мені сюди. Забираємо мітку. Давай. Та перепригнеш ти, йолки-палки. Домашні припаси необхідні, щоб створювати ці взрив-пакети. Молоток. Ага, зрозуміло. Не буду я брати той молоток. Я би хотів створити ще собі аптечок, бо вони в мене дуже сильно розходяться. Обов'язково взрив пакети. І коктейлі Молотова. Так, є. Супер.
хочу тебе ззаду маскую. Я візьму, замаскуюся. Зацідив. You must be Crane. Yeah, I can see you through the security cameras. Та, я Crane. І там, до речі, непоганий цей. Цей лідоруб нафіг. Yeah, that's me. Name's Crane. Use the elevator. Push the button for the bottom floor. Got it. Що нам тут ще такого є? Ой, цей ніж можна було роззібирати. Зброя Тахіра є. Фіг на них. Їдемо наверх. Їдемо наверх, такс. Нарешті добралися до доктора Кемдена. Зараз research, доктор Кемден might actually have a chance to develop a cure. I was sad to hear about Dr. Zara. He and I were thrilled to get the chance to study the Haran virus. Що зробиш? Що такий рейс падло? Oh, by the way, we're on backup power now, so we have minimal functionality. I needed extra power for my last experiment, and the generators overheated and shut down. Приїхав я нарешті чи ні? Скільки ж можна їхати? Йой, ще треба відкрити двері ліфта. Ну та як завжди, блін, щось якесь все криве, ніколи не доїжджає. I hope you don't mind me reminiscing out loud like this. It's been quite a number of weeks since I've had the prospect of talking to an extra client. Ти що? Гостей так зустрічати? Видиви. Ти що, діч? Диви, яка діч просто вибігла. Leading to the main corridor can only be opened manually. You'll have to get to the security room and throw the switch. On my way. Ти живий, ні? Диви, не можна його вбити. Я думаю, можна вбити, бо він не встане. А то ще такі є, що паскуди потім встають. Так, нахрена я сюди зайшов взагалі? Інвентар заповнений. Ну і хрен з ним. Бля, ясно, знову. Хватить жертв. Побачення. Жируть один одного. Опача, мені тут дали навики. Тим більше маю багато їх. Так, що тут є? Експерт паркура. Так, це супер таран. При правильному розчеті времени удар на великий... Ладно, це прикольно, але я краще візьму собі експерт паркура. І ще один навик дало мені. Навик по виживаємості. А що тут качати, я просто не знаю, що. Хай наразі буде, мені особливо нічого не потрібно. Такс. Паскуди, дивіки. Ви мене хотіли тим звуком налякати, то не Dead Space. Опа. Ти що? Ага. Я тебе очікував, паскуда. Собака дика. Я тебе очікував. Що, не можна вибити двері? Що це? Не зрозумів я. Як я маю вийти з цього? Тут взагалі скло є чи ні?
Блін, вже в того дебіла треба знайти карточку десь. Просто жесть. Як вони то все люблять закрутити? Закрутити, завертіти. Так, де я є? Так я ж сюди прийшов. Як казав Кучма, це ж було вже. А що ти махаєш, блін? Це ж було вже. Ну, явно не сюди. Може я... Звідси прийшов? Може знов треба вентиляцію лізти? Пиздіч. Ну, серйозно, діч. Ні, сюди не знайдіть спосіб добратися до Кемдена. Ви знущаєтесь з мене? Чи я пропустив щось? Та ти, блін, дивися, ну що за фігня? Добрий вечір. Можеш руками не копатися? Не хочу обійматися. Бач того, друга там. Скоро йобили. Віддихай. Чи, блін, пройти, щоб до нього добратися? Як він взагалі тут живе, я не знаю. Я теж вмію так. Ладно. Okay, the only way into the lab is through the decontamination room. The entrance is to the right. Everything went straight to hell after Ryze's brother died, you know. Ryze went from a guy with monstrous tendencies to a full-blown monster. Пішов. You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors. А ти можеш мені то зразу розказувати, а не... Get to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction. All right, I'm on it. Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you. The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can guess how well that worked out, since Zara and I both got stuck here. Oh, be extra careful now. I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there. Ой-ой-ой, як же ж тут все закручено, закручено-завершено. Кемден, ти дурбецел чи як? Я не розумію. А, сюди треба. Хватить. Я сказав, досить. Досить обійматися. Диви, він ще живучий. Та що ж ти за такий хер живучий? Нарешті. Zara and the operative fell in with Brecken's crowd. I guess I would have as well if I'd been able to get to them. Ти бачиш, не так. Ну, звідки взявся? The only way to get to the generator room is through the ventilation shafts. The shafts lead to the stock room, and from there you can reach the hallway and then the generators. Блін, диви, які падли. Ага. Я очікував цю фігню. Я, блін, очікував цю всю фігню. Так, з хілимся. Блядь, скільки вас тут є? Скільки вас тут говнарів є? Оточують мене, паскуди.
Ага. Горит. Горит собака. Чисте мачете нічого не рубає, якщо чесно. Віддихай. Заберемо сигарети, ще якусь всяку фігню. Неможливо поламати. Так, знайдіть склад лабораторії. Господи, як же ж довго? Як же ж це просто довго? А там той бугай, якого не завалиш. Знайдіть дорогу в машинний зал. Мати рідна. Ага, я... Надійся називається. Так, друзі, мені не буде сюди. Прокачав навик паркура, а він нічого не паркурить. Де, ще того бугая не хватало. Ну, це явно не сюди. Такс. Знайдіть дорогу в машинний зал. Питання, а на що я тоді сюди? А. Такс. Стань рівно. Чудово, нарешті добрався. Good job. Right, now head back to the decontamination room. Дякую. You know, I suspect even if Zara had been able to leave the quarantine, he wouldn't have. He and the operative both felt the need to stay and help people. Знов тепер 3 кілометри повзти назад. Щоб до того доктора добратися. Не зрозумів, а що я тут не можу? Ай, ти, блін. З тим бугаєм я явно не прийду. Це його дуже довго вбивати. Потрачу купу всяких своїх ресурсів. Так, доб'юте вже мачете, бо якісь таке. Запустіть.
Стоп, що я не сюди хіба? Господи, ні, не втеться. Опа! Америка, Європа. Що ж ти, доктор, без мене тут робив? Я взагалі на курсі стільки часу. Чи зараз доктору якісь завдання треба виконувати? У вас є невикористані очки навиків. Ну, чудово. Crane, glad to be finally shaking hands with you. Now, let's have those tissue samples, shall we? Да, док, не весела в тебе тут атмосфера. Doc, you mind if I show you a photo? No, just one minute. Не весела в тебе тут атмосфера, док. All right, we'll just let that run. That's gonna take quite a while. Now, what was it you wanted to say? Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name? Amir. Yes, Amir Goreshi. What are you doing with a picture of him? We had a mutual friend. The samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't have been for nothing. Where's the rest of the data, by the way? I know Zara prepared two packages. Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc. Right now I have some GRE shitheads to confront. GRE? Crane, you watch yourself around them. Their public face is a lie of epic proportions. Those people are all heartless, lying bastards. I hear you, Doc. Lying bastards. I'll be in touch. Так, ну, зв'яжіться з ВГМ. Чи, блядь? Стоп. А є тут якийсь цей? А може в Дока щось є тут? Ладно, нема що мені вкрасти. Куди мені виходити? Блін, які не люблю ці от бродильні штуки всякі. Коли 10 цих. 10 тисяч кімнат, які треба пройти. А, вже і ліфт нормально став. Ну, клас. I met Camden. He was very excited to see Zara's samples. He says if he can get the rest of Zara's data, there might actually... Listen, Crane, I gotta reiterate. You better watch your back, your front, and both sides with those GRE bastards. They'll screw you if they get the chance. I know, Doc. I'll be careful. I just need to figure out where things stand. Так, давайте мені вже мітку, де мені зв'язатися з ТВГВ. Ой-ой, дуже далеко щось треба. Це був скачок. Такс. Ще вище треба.
Hey, Troy, I give the samples to Dr. Camden. Now I'm gonna go have a little talk with the GRE. And what are you going to tell them? Everything. I'll meet you later, Troy. This is Crane, do you copy? Kyle Crane, you can hear me, can you not? Rise. Where are you? Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but it still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself. I'll kill you for what you did to Jade. For everything, I'll fucking kill you! I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies. A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying? I dare you. You know what? Forget it. There is no war. There's only your fucked up outlook. Go to hell. Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Arando, you see. I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less. They know I have all of Dr. Zera's research data. They call it the keys to the kingdom. Very shortly, a helicopter will come and take me away. Outside the confines of these walls. Of course, if you think you can stop me. You crazy son of a bitch! That is what I had hoped to hear. Come and find me, Crane. Let us finish what we began. Я ще пройду тебе. Собака. Собака. Так, друзі. А то десь тут? Угу. Зразу мітку собі поставлю. А вже, друзі, ми будемо, як кажуть, битися з тим психопатом в наступній серії. Тому ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. А вже зустрінемося в наступній серії.